Терористи і рашисти не можуть знайти спільної мови зі своїми. Напередодні в Маріуполі сталася стрілянина між росіянами і так званими мобіками, ДНРівцями. Причина – не поділили награбоване. Про це повідомляє в телеграмі радник мера міста Петро Андрющенко. В результаті один рашист легко поранений, а от п'ятьох жителів так званої республіки, як ви думаєте, арештовано. Маріуполь, схоже, сам ститься загарбникам. Так вчора в місті пролунало три вибухи. І, як виявилося, мародери вирішили нажитися і нарвалися на мінометні міни з часів оборони Маріуполя. Результат – -2 російські робочі буряти.